Інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Написати книгу – це лише половина справи. Насправді, від успішності видавництва залежить, чи буде автор популярним, а можливо, навіть отримає Нобля. І в останню суботу травня ми відзначаємо День працівника видавництв. Зараз будемо про це говорити з нашою гостею. З нами на відеозв'язку Мар'яна Савка, письменниця, головний редактор, співзасновник видавництва «Старого Лева». Пані Мар'яно, доброго дня, вітаю вас. Вітаю. Пані Мар'яно, ви якраз пройшли цей шлях від письменника, який шукає видавництво, так, до співтворця видавництва «Старого Лева». Розкажіть, будь ласка, чому саме видавнича справа стала наступною сходинкою вашого життя? Ну, напевно, видавнича справа – це найбільша справа мого життя. І я не була тим письменником, котрий шукав собі видавництво під свої книжки, тому що я відразу розуміла, що мені як поетесі, як поетці, не світить якась велика перспектива видання багатотиражних книг поезії, тому що в Україні це, і не тільки в Україні, цей жанр не є таким поширеним і багатотиражним. Але мені хотілося зробити якийсь прорив в книжковому ринку України і в якості книжок, в якості видань. Для кожного видавця є якийсь дуже важливий ідеологічний момент. Для чого ти це робиш? Для мене особисто бути видавцем – це створювати такий якісний, красивий контент, який і за своїм змістом, власне, і за оформленням пробуватиме якісь певні такі стереотипні рамки і ставатиме таким флагманом доброго смаку і робитиме дуже, дуже таку важливу справу. Він говоритиме про те, що українська книжка – це дуже круто і це про гідність. Ну і, власне, вам це вдалося і багатьом українським видавництвам, тому що в нас є статистика, ще станом на 2013 рік, 75% українського книжкового ринку – це була російськомовна література, так? Це була література сьогодні вже з країни-агресора. Зараз в Україні, на вашу думку, ситуація кардинально змінилася? Вдалося переламати от ці смаки читача, якщо можна так сказати? Останні роки, власне, вже починаючи від Революції Гідності, стали переломними для українського книжкового ринку. Так, українська книжка нарешті стала, зайнялася таке почесне місце на цьому ринку, і видавці стали господарями ситуації. Але зараз ситуація насправді дуже тривожна, і ми маємо багато таких факторів, які сигналізують про те, що ринок має дуже багато загроз. І вони зовнішні, і вони внутрішні, ці загрози. І якщо ми могли говорити про те, що ринок став зовсім українським, то на даний момент ми знову можемо говорити про те, що є всі підстави для того, щоб переживати, що український ринок втратить ці позиції. Чому так, пані Мар'яно? Про які загрози йдеться? Ну, поки тривала якась певна така перехідна ситуація, російські книжки таки знайшли можливість заходження в український книжковий ринок шляхом, легальним шляхом, через можливість там їх сертифікувати і продавати, власне, в українських мережах. Багато, особливо деякі інтернет-мережі, продають багато російського контенту. Офлайн-крамниці теж. Однак багато російських гравців зайшли в ринок зсередини. Вони стали відкриватися як українські видавці, ну і, скажімо, як дочки так, російських видавництв. І начебто вони все законно, вони сплачують податки в українську казну. Але власниками є все-таки не українці, це перше. А друге, вони все одно конкурують з існуючими на ринку українськими видавцями, відповідно, вони забирають і креативний ресурс цього ринку, тому що він не такий вже й великий. А з іншого боку, є така неприємна річ, що коли українці намагаються купити бестселер, іноземний бестселер,
то тут, власне, такі видавці можуть грати таку конкурентну роль для і забирати, власне, цей бестселер на два ринки, на російський, на український. Але зараз найбільша ситуація, пов'язана із загрозами, полягає в тому, що в період коронавірусу, в період, коли ринок просто різко падає вниз, і ми бачимо вже закриття якихось видавничих компаній, коли дуже серйозно постраждає середній бізнес, власне, такого середнього масштабу книжковий бізнес, а малі видавці, вони швидше за все просто так чекатимуть на зміни, впадуть такий певний анабіоз, можливо, виживуть саме через те, що вони маленькі. Найбільше постраждає середній, мені так здається, і це болісний процес, тому що це втрата робочих місць, це втрата назв. І зараз ми бачимо вже загальну статистику на ринку, коли втрата назв є дуже назв новинок є дуже суттєвою, так само є суттєвим падіння тиражів на ринку. А це означатиме порожнечу, певний вакуум, який, знаєте, який чином може бути заповнений. Власне, небезпекою є те, що на ці порожні місця прийде російська книжка. Ну, песимістичний прогноз, насправді, і у зв'язку з коронавірусом, але в мене такі питання, хто би мав відстежувати оці потоки цих сателітів видавництв російських, які тут перереєстровуються під начебто українські і створюють конкуренцію нашим вітчизняним видавцям. Хто би мав цим займатися? Тому що все ж таки в нас заборонено розповсюдження російської літератури на Україні і ввезення її з Росії. Сателіти, котрі друкують в Україні, це вже не можна вважати, що це російські книжки, тому що вони можуть бути тут надруковані, можуть тут надруковані і українською мовою. Навіть так. Звичайно. Просто я не знаю, чи може в цей процес втручатися держава. Держава може в інший спосіб. Держава має регулювати і підтримувати своїх діючих гравців на ринку. Це можуть бути просто певні програми підтримки видавців, пільгове кредитування, зокрема, одна із програм, підтримка українських авторів у промоції, підтримка дитячого читання у школах. Ми дуже багато зусиль затратили на те, щоб відвоювати ту невелику суму, яка була виділена цього року в державний бюджет на закупівлю книг для бібліотек. Ну, таки вдалося це відстояти. І насправді це невелика, але таки перемога, яка дозволить багатьом гравцям цього ринку принаймні цілковито не впасти, тому що це буде просто якась невелика підтримка в найскладніший цей літній період. Зараз, як на мене, ситуація ще не цілком є чіткою і зрозумілою, тому що ми досі не знаємо, а що буде далі. А що буде далі загалом з країною, з економікою, яка ми як бачимо, як вона насправді падає. І що буде з середнім класом, який в першу чергу читає книги і є нашим першочерговим клієнтом. Ми залежимо від дуже багатьох чинників. Видавець насправді дуже багато чого кредитує. І в більшості видавці, кредитувавши, скажімо, вклавши гроші в створення книжки, купивши права, оплативши всі процеси на створення книжки, заплативши, скажімо, перший платіж в друкарню, потім ще довго чекає, коли ці гроші до нього повернуться. І, власне, в ситуації довгого повернення, а зараз якраз ми маємо такий ризик таких довгих повернень, тут дуже важливим було би, так як роблять в інших країнах, отримати підтримку для книжкового бізнесу якимись певними новими чи дотаціями, чи новими закупівлями, просто щоб врятувати цей величезний сектор. Ну, він не величезний, він реально дуже малий, але такий дуже важливий сегмент цього і української економіки, і цього культурного простору. З іншого боку, з іншого боку, ми намагаємося зараз використати всі можливості і всі, які тільки можуть бути зараз інструменти для того, щоб не втримати свого читача.
І зараз виграють саме ті видавці, котрі мають розкручені сайти, котрі пішли в онлайн-продажі, котрі мали добре налагоджену комунікацію, котрі постійно тримають в полі зору свого читача і котрі пропонують новинки. Тому що зараз ситуація така, що читач хоче новинок, хоче чогось такого, про що зараз усі говорять. І ми бачимо, власне, саме цю тенденцію, такий великий досить розрив між дуже новим контентом, таким, що на слуху, і тим, котрий вже, скажімо так, ну, або це висока полиця, або це такі книги, котрі більше продаються в звичайних книгарнях, коли їх рекомендують консультанти. Є величезний розрив між цим. Ну, очевидно, тому що книгарні на період карантину були закриті, очевидно, продажі впали, і все це, про що ви зараз сказали, дуже логічно в'яжеться в цю загальну тенденцію, яка зараз в світі спостерігається через COVID-19, але, очевидно, вам відомий досвід інших країн, пані Мар'яно, так? Ви вже частково зауважили, що там країни дотують книговидавців на цей період кризовий, а в Україні, я так розумію, взагалі нічого не робиться, так? І навіть оподаткування не зняли? Ні. Ну, в нас насправді у видавців є оця всім відома пільга на податок на додану вартість, яке видавець не сплачує. Ну, але всі якихось інших підтримок ми, звичайно, не отримали. І багато зараз на ринку з'явиться дуже багато людей, котрі залишилися без роботи. Тому що далеко не всі втримують свої колективи і своїх редакторів, верстальників, продавців. Оце, але це не тільки наші галузі, багато суміжних. Загалом галуз культури вона виявилася абсолютно незахищеною. Що далі робити всі ці армії безробітних? Це питання. Це дуже прикро чути. Як ваше видавництво переживає ці часи зараз? Конкретно ви теж маєте, очевидно, фінансові труднощі. Ну, звичайно, ми теж відчуваємо падіння, але ми намагаємося працювати просто на максимумі, задіюючи всі наші можливості, всі канали збуту і все, що працювало онлайн, працює і різними маркетинговими акціями на своєму сайті ми підтягуємо наші продажі. Нас врятувало те, що ми перед карантином таки кинули в друк достатню кількість новинок, а власне новинки зараз якраз такі наші локомотиви цього процесу. Ми насправді перебуваємо в такому в такій досить чіпкій формі, ми не здамо себе з бою. Ми налаштовані на те, що ми виграємо цей бій і не втратимо людей, і не втратимо власне позиції, тому що для нас це принципово важливо. Ми відчуваємо власну відповідальність за те, щоб український ринок книжковий був конкурентним і з ним рахувалися не тільки в Україні, але й за кордоном. Ну, власне, ти бачимо, зараз маємо права за кордоном, тобто процес іде. До карантинний період видавництво Старого Лева дуже активно проводило презентації. Так, ну, найперше, це книги Олега Сенцова. Ви подарували їм життя, власне, цим книгам. І це було дуже активне літературне життя. На превеликий жаль, це все поставив на паузу COVID-19. Але як зараз, можливо, в онлайн-режимі відбуваються ці презентації далі, пані Мар'яно? Розкажіть нам трішки про цю частину роботи. Ну, власне, ми онлайн не тільки продажем займаємося, але дуже-дуже прицільно і інтенсивно займаємося промоцією українських авторів, промоцією новин, промоцією книжок. І ви знаєте, в цьому є свої великі переваги, тому що все-таки аудиторію, яку збирає інтернет, неможливо зібрати в одній залі. І я розумію, що не всі перегляди, які ми можемо зафіксувати, це повноцінні перегляди, скажімо, якось цілої презентації. Але ми не можемо зібрати залу, яка вмістить 10 тисяч людей, як це є, скажімо, на переглядах наших онлайн-презентацій. Це
насправді якісь додаткові наші можливості. Тобто нам треба зробити так, я просто рекомендую це всім видавцям до цього дослухатися, щоб якісь речі, які були нашими слабкими місцями, перевернути і зробити їх точкою опори, точкою сили. Тому оцей вихід в онлайн, коли якого ми всі боялися, тому що це немає цього емоційного зв'язку, немає такого фідбеку, але він має позитив в тому, що він збирає дуже різну аудиторію, і в такий спосіб ми можемо дотягнутися до якоїсь і нової нашої аудиторії, яка, можливо, нас ще не знала, а в такий спосіб про нас дізналася. І тут виступає в першу чергу на першій ролі власне якість сервісу. Коли ти вже дотягнувся до тих людей, котрі захотіли з тобою працювати, ти мусиш з ними працювати якісно. За цим теж, напевно, спосіб виходу із кризи. Нові правила життя диктує нам. Так, коронавірус, нема ради, але от мені цікаво, як ви відчуваєте? Чи за цей період карантину українці дуже все ж таки читали багато електронних книг, так, вдома, навіть тому, що не мали змоги купити друковану літературу. Чи не відвикнуть українці від друкованої книги? Чи навпаки вони засумували за нею? Чи навпаки буде голод, цей запах поліграфії, так, за гортанням сторінок? Ну, як ви відчуваєте тут? Ми не стали такі дуже комп'ютеризовані за цей час? Повернемося до звичного життя? Я вважаю, що це позитивна тенденція. Ми спостерігали за цей карантин суттєве зростання продажів електронних книжок. Напевно, десь на 200%. Тобто це дуже великий такий ривок був порівняно з тим, як було попередньо. Нам завжди здавалося, що ці електронні продажі в Україні якісь дуже смішні. Вони реально не були такі відсотково малі, що про них всі говорили, о, всі перейдуть зараз на електронні формати, на електронні книжки, а ми, створюючи власне версії для продажу електронних книжок, не бачили того, щоб українці ці книжки активно купували. А зараз якраз є така тенденція купівлі електронних книжок. Але паперових купують так само добре, ну якщо це знову ж таки, це якщо це новинки, якщо там правильно збудована промоція цих книжок. Тому я вважаю, що ми маємо вболівати загалом за контент. Я як видавець, чи як видавчиня, як завгодно, я вважаю, що в наш час мають місце і належне ставлення різні формати. І знову ж таки сильна сторона видавця, коли він це розуміє, і він намагається не боятися одного переваги одного формату, а навпаки запроваджувати всі можливі формати, підсилювати їх, і можливо навіть використовувати певні платформи одних форматів для просування інших. Паперова книжка не зникне. Це так само, як нам, як ми сидимо і п'ємо каву на власній кухні, але мріємо про те, щоб піти і поспілкуватися за кавою в якійсь гарній львівській кав'ярні. Це живий, знаєте, це живі емоції. Живі емоції неможливо запакувати в якусь таку цифру і комусь передати. Тому це завжди залишиться за людським. Скоріше хочеться вийти з цього штучного світу, справді в такий реальний, відновити соціальні контакти, спілкування з людьми, читання книг, подорожі по крамницях. І звичайно, що ми всі чекаємо на осінь книжкового форуму, але не знаємо, як воно там буде, тому що пророкують нам другу хвилю коронавірусу на осінь. Чи можете зробити якісь прогнози, чи Львів готується до книжкового форуму у цьому прекрасному звичному форматі, в якому ми звикли його приймати? Чи можливо нас чекає щось нове? Я думаю, що про це має говорити форум, але сьогодні дуже важлива була інформація, що Франкфуртський книжковий ярмарок вирішив все-таки відкрити свої двері для видавців. І це дуже позитивна інформація, тому що ми вже були змирилися з думкою, що Франкфурту не буде. Ви знаєте, насправді книжковий арсенал, форум видавців, чи такі міжнародні виставки, як Франкфурт чи Болоння, для нас є надзвичайно важливими. Для малих і середніх видавців ці часто такі продажі на таких виставках є настільки суттєвими, що вони впливають на те, наскільки вони
життєздатні впродовж року. І реально це правда. Я проходила дуже різні стадії: від крихітного видавця до середнього, до крупного видавця. Я тому можу говорити, наскільки залежно від того, якого ти маєш штукування, наскільки тобі залежить від таких от продажів для великих, одночасних, одноразових. Знову ж таки, це теж те саме спілкування людей і промоція книжок. Дуже багато видавців готували новинки під арсенал, скажімо так. І вони багато хто не ризикнув видати ці новинки через те, що не сталося арсеналу. Пані Мар'яно, на жаль, мусимо прощатися, бо вже зовсім часу не залишилося, але на цих добрих новинах, що вже Німеччина відкриває так книжкові ярмарки, хочеться завершити і чекаємо, що те саме буде у нас. Що буде книжковий форум у Львові, що відбудеться арсенал і, власне, ми зможемо знову всі зустрітися, читати книги, гортати, спілкуватися один з одним. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю, за те, що вийшли з нами на відеозв'язок. Мар'яна Савка, українська письменниця, співзасновник видавництва «Старого Лева», була з нами на відеозв'язку. Це інформаційний день на П'ятому каналі. І в студії працює Ярина Матвіїв.